Зроби сильніше, давай, може, бокову панель включи мені, щоб, бачите, ще й так. Без світла, але робота кипить. Пан Олександр тримає ліхтар у потрібному напрямку. Тим часом пані Оля прикрашає цукерки. Шоколадну глазур розтопила в кип'ятку, який заздалегідь налила у термос. Важко воно без світла, але знаходимо виходи. От стараємося працювати, коли там є моментами світло, то ми стараємося в ті години максимум, по максимуму. Наприклад, сьогодні встигла нагріти багато води гарячої, от що я можу ще глазур, і глазур розігрілася до того часу, поки було виключення. Так що я можу зараз спокійно і ще трошки часу попрацювати. Без цукру та глютену. Шоколад, цукерки, тістечка і навіть морозиво виготовляють у цій кондитерській у самісінькому центрі Ужгорода. Живлення тут вимикають щодня. Без світла важко, але справлятися навчилися. Умудрилися навіть не зменшити виробництво, хоча і клієнтів стало дещо менше. Поки що тримаємо, але воно зменшилося, тому що кафе так само менше стали замовляти, тому що вони так само не розуміють, як там, коли в них виключають, і менше попит у них на цукерки, тому що не у всіх кафе кавоварки працюють. Рада оборони області також заборонила використання освітлення, зовнішньої реклами, рекламних вивісок і підсвіток. Бізнес також закликають заощаджувати електроенергію та за можливості подбати про альтернативні джерела живлення. Це стосується підприємств і організацій всіх форм власності. Стосується вона рекламних вивісок, підвісок, рекламних щитів, котрі освітлюються. Вони повинні бути вимкнені. Також під забороною використання освітлення територій і торгівельних залів або залів, котрі використовують суб'єкти господарювання, котрі надають послуги у сфері харчування після закінчення робочого часу. Після завершення робочого часу освітлення територій та приміщень закладів громадського харчування роздрібної торгівлі теж заборонено. Тож освітлювати вітрини у нічний час не можна. Згідно з рішенням Ради оборони області, в нічний час на Закарпатті посилюють патрулювання для забезпечення правопорядку на вулицях і в громадських місцях. В темну пору доби, задля того, щоб убезпечити зростання криміногенної ситуації, яка може бути, тому що виключені освітлення, не освітлюються торгівельні зали, будуть задіяні посилені патрулі Національної поліції, Національної гвардії, котрі будуть ходити і перевіряти дотримання, а разом з тим будуть слідкувати за порядком на вулицях. Підприємці поставилися до такого рішення з порозумінням. У центрі Ужгорода похмуро, не світяться вивіски, рекламні борди. Наповно працюють генератори. Замість музики чути шум від їх роботи. Підприємці кажуть, готові потерпіти заради перемоги. Та й ужгородці вже призвичаїлися до відключень електроенергії. Ну, по 5-6-7 годин, коли як. От. Ну, в принципі, ну а куди подітись? Звичайно, що будемо терпіти. А що робити? Наша Україна все зробить для того, щоб була в нас перемога, і ми жили в добрі, в злагоді. Котел працює, і десь і дрова. Перебиваємося, що робити? Пані Людмила в Ужгород приїхала із Бахмуту. Жінка не з чуток знає, що таке сидіти без світла та ще й у підвалі. Добре, що тут не літає, так, є де захиститися. В Ужгороді почувається у безпеці, тому на відсутність електроенергії не нарікає. Розказує, як виходять із положенням. Купили електрогірлянду на батарейках, купили запальнички різноманітні, купили ліхтарики. У нас є маленька дитина моя, внучечка, їй 2,5 роки. Донька займається в'язанням, ми читаємо, ліпимо, клеїмо. Так що так виходимо, ну що така складна ситуація зараз в Україні. Тим часом рашисти продовжують атакувати критичну інфраструктуру країни. «Укренерго» працюють над відновленням живлення, та процес це непростий. Ужгородці ж переконують, готові потерпіти задля довгоочікуваної перемоги України. Ми все, от, лише щоб була перемога. Да. Перетерпимо, важко, але нічого, до всього можна пристосуватися.